Мої вітання на годиннику 17-та саме час для новин ЮА Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. У Київському районному суді Одеси оголосили результати незалежної експертизи щодо пожежі у таборі «Вікторія», яку проводили українські експерти сумісно із спеціалістами з Чехії та Іспанії. Експертиза встановила, що місцем початку пожежі була кімната номер 4 на другому поверсі будівлі. На початку засідання суддя Віктор Чаплицький постановив примусово доставити на засідання трьох свідків. Одна із них – колишня керівниця танцювального колективу «Адель» Тетяна Єгорова. Вважається можливо застосувати дорогу свідка відпустити на наступне, на 29-те судове засідання і паралельно ми дочекаємося даних з прикордонної служби. Потім всі сторони погодилися на оголошення результатів незалежної експертизи. Адвокат Петруса Саркісяна Ігор Карпов просив суд зачитувати не весь текст, а лише окремі частини. Суддя погодився. Оголошується абзац 2, аркуш 62. Експертиз з результатами оргкомісії пожежі та вивчення протоколів допитів свідків. Експертиза показала, що пожежа почалася із кімнати під номером 4 на другому поверсі дерев'яного будиночка. На місці виникнення пожежі знайшли два кип'ятильники. Адвокат потерпілих батьків Оксана Муравська клопотала про виклик до суду фахівця, який пояснить зміст експертизи. Як мінімум в одній частині я бачу наслідування, повне наслідування текстуальне, яке в кавичках експертизи, яка проводилась в лабораторії МЧС. А іменно руководителем лабораторії господином Панкратовым. Ряд страниц полностью дублирует слово в слово, возможно, где-то с незначительным изменением, выводы, которые были сделаны Панкратовым. Суддя прийняв рішення давати оцінку експертизі після її дослідження у нарадчій кімнаті. Сьогодні дослідили 153 сторінки експертизи з 380. Те, що причиною пожежі є кип'ятильник із кімнати Тетяни Єгорової, переконаний потерпілий Олексій Мазур. Експерти розложили по полочкам, як це все відбувало, чому саме цей кип'ятильник мог стати причиною пожежі. Провели молекулярне дослідження металу. Там все описано. Первый был найден еще сразу после пожара, там 18-го, кажется, числа, а второй уже найден был независимыми экспертами в другой комнате в детской. То есть, получается, еще у кого-то из детей тоже был кипятильник и пользовался им. Да, мы эту экспертизу долго ждали, как защитники. Мы с самого начала были уверены, что нас подзащитный не виновен по тому обвинению, которое ему предъявлено. Это экспертиза, которая сейчас оглашается, и надеемся, что в следующем заседании будет оглашено основное. Это заключение экспертов. Наступне засідання відбудеться 25 березня. Лілія Демидова, Андрій Козюра, ЮА Одеса. Наразі журналісти новин ЮА Одеса намагаються зв'язатися із екс-керівницею танцювального колективу «Адель» Тетяною Єгоровою. Позицію прокуратури нам пообіцяла згодом озвучити прес-секретарка Одеської обласної прокуратури Інна Верба. Нагадаємо, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинуло троє дівчат. Всього наразі на лаві підсудних п'ятеро обвинувачуваних. Екс-директор табору Петрос Саркісян, його заступниця Тетяна Ланіна, інспектори ДСНС Валерій Дяченко та Леонід Бондар та екс-віцемер Одеси Зінаїда Цвірінько. Завтра в ході сесії Одеської міської ради депутати мають розглянути низку питань щодо відведення земель на Французькому бульварі. Зокрема, передачу в оренду ділянки землі заводу шампанських вин. Про це журналістам ЮА Одеса повідомив депутат Одеської міської ради, член постійної комісії з питань землеустрою та земельних правовідносин Олексій Єремиця. На цих кадрах ви бачите територію Одеського заводу шампанських вин. Ділянку землі площею 0,42 гектар, згідно із рішенням комісії з питань землеустрою, віддадуть під експлуатацію заводу. Несколько земельных участков на французском бульваре, это касается завода шампанских вин, там небольшой землеотвод непосредственно под эксплуатацию завода шампанских вин. Також на сесії планували розглянути питання щодо відводу землі на території санаторію Молдова. Втім, мер Одеси Геннадій Труханов зняв це питання з порядку денного. Кажется, что это снятие носит временный характер и в большей степени связано с предстоящей президентской кампанией. Я так понимаю, учитывая, что городская власть непосредственно имеет отношение к ведению кампании действующего президента Петра Алексеевича Порошенко, то я так думаю, что, может быть, с этим связано, возможно, пришел какой-то, скажем, указ сверху.
Наші кореспонденти намагалися отримати коментар щодо відводу земельних ділянок на Французькому бульварі та на території санаторію Молдова від голови постійної комісії з питань землеустрою та земельних правовідносин Одеської міської ради Олега Брендака. Втім, він від коментарів відмовився. Я дуже прошу, я правду запізнююсь на раду. Пораненого українського військовополоненого моряка Василя Сороку, захопленого російськими прикордонниками, вчора прооперували в московській лікарні. Про це нашим кореспондентам розповів його захисник Сергій Бадамшин. За словами адвоката, цю інформацію підтвердили у лікарні, де оперували Василя. Прооперировали вчора, соответственно, вчера же его вернули в следственный изолятор, и в следственный изолятор будут делать перевязки. Все подробности узнаем только в пятницу, надеюсь, что он пойдет, соответственно, поправку, выздоровеет, станет скорее в строй, вернется домой. Нагадаємо, Василь Сорока – старший лейтенант військово-морських сил. Зазнав осколкове поранення руки, коли торік, 25 листопада, російські військові біля берегів Криму обстріляли та захопили українські катери «Бердянськ», «Нікополь», а також буксир «Яника Пу». Вони прямували з Одеси до Маріуполя через Керченську протоку. 24 українські моряки були заарештовані. Їх обвинувачують у незаконному перетині кордону. Усі моряки визнали себе військовополоненими. На базі Одеської військової академії відкрито фізкультурно-оздоровчий комплекс, який може вмістити одночасно понад 100 людей. Спортивний центр має 3 зали для проведення командних ігор та виконання фізичних вправ. Сергій Козачинський розкаже більше. Фізкультурно-оздоровчий комплекс створений на місці колишнього полігону для відпрацювання управління вогнем артилерії. На першому поверсі розташувався великий спортивний майданчик. Основне призначення – це ігровий зал. Для 4 видів спорту розроблена розмітка. Можна лінію кросфіту тут виставляти у нас окремо внизу, ззаді, біля майданчику. Ну і проводити різного рівня змагання. Окрім ігрового майданчику, в центрі присутні тренажерні зали. Ось цей призначений для групи офіцерів, які відновлюються після травм та навантажень. Займатися в тренажерному дозволено і курсантам академії. Не имеет значения направление тыл, не тыл, ВДВ. Мы все готовимся одинаково, у нас всех одинаковая нагрузка. Но для военных служащих вообще важно иметь хорошую физическую форму в любом момент своей служебной деятельности. А це ще один тренажерний. Він передбачений для функціонального багатоборства. Приміщення оснащене сучасними знаряддями. Головою тут Ксенія Олейнікова. Вона – інструктор з функціонального багатоборства, займається з курсантами та працівниками Збройних сил. Акцент робить на кросфіті. Це функціональний вид спорту, тобто в першу чергу ціллю занять є здоров'я організму, не красиві форми, як, наприклад, у бодибілдингу, а саме здоров'я та фізична підготовленість. Новий фізкультурно-оздоровчий комплекс зараз може прийняти до 120 людей. Роботи по його створенню тривали 2 роки. Загальна вартість склала понад 4 мільйони гривень. Сергій Козачинський, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Одеська мерія планує відремонтувати Деволанівський узвіз. Район відомий як Канава. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Одеської міської ради Борис Панов. Тендер на розробку проєкту ремонту виграло товариство з обмеженою відповідальністю СК «Автостробуд». За словами Бориса Панова, ремонт необхідний для розвантаження частини міста від заторів. Польським узвозом рух планують організувати вгору від митної площі в бік Буніна, Деволанівським – вниз від Осипової Єврейської на митну площу. Согласно договору на проектирование капитального ремонта Деволановского спуска, проектная организация получила задание, по которому должна обследовать инженерные сети Деволановского спуска, при необходимости произвести их перекладку или реновацию. Рассмотрен вопрос изменения движения транспорта для того, чтобы снять напряжение с польского спуска, где у нас двустороннее движение путем обустройства одностороннего движения по Деволановскому и по польскому. І новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram та в YouTube. Також працює сайт нашого каналу. Посилання на нього ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі.